менеджер українського проєкту бізнес-розвитку плодового овочівництва Дмитро Ніколаєв в ході робочої поїздки до Миколаївської області познайомився з представниками малого та середнього аграрного бізнесу, які долучилися до проєкту, котрий, нагадаємо, фінансує уряд Канади разом із зацікавленими українськими компаніями. Партнером проєкту на Миколаївщині є благодійний фонд «Ласка», а підприємства, з якими познайомився гість, представляли широкий спектр виробництва. Мы встречались с компанией, которая есть собственная лаборатория, где она производит, скажем так, экологический чистый посадочный материал. Мы встречались и с теми людьми, которые занимаются виноделием, у которых есть, скажем так, виноградные сады. То есть это, скажем так, широкий спектр, который позволяет оценить, что есть в Миколаевской области, какие есть возможности, что мы можем предложить. То есть цель этих встреч – это понять, что необходимо людям. Скажем так, что нужно для их дальнейшего развития, какие у них есть потребности. То есть была компания, которой необходима, там, например, мини-техника, есть компания, которым необходимо какое-то более дорогостоящее оборудование, холодильное оборудование, там, упаковочные, сортировочные линии. То есть главная задача – это понять потребности наших клиентов и скоординировать работу наших партнеров в области с целью максимально удовлетворить эти запросы. Можна вже підбити попередні підсумки цього року. Чому слід приділити найбільше уваги в реалізації проєкту? Основні проблеми – це, звісно, ринок, проблеми реалізації, проблема комунікації, проблема роботи друг з другом. Є, скажімо так, великий процент недовір'я, і, к сожалению, от іменно з цим потрібно боротися. Тобто основна проблема, як говориться, кроється в головах. Поэтому, скажем так, изменение менталитета, работа над образованием людей, над пониманием экономических процессов, над тем, как работает бизнес, зачем планировать, зачем, скажем так, считать свои затраты, по какой цене продавать, это очень важная составляющая. Досвід цього року обов'язково врахують наступного. Акцент робитимуть на допомозі у вирішенні нагальних проблем аграріїв. У нас уже есть программа мероприятий на следующий год. То есть мы постараемся охватить все актуальные сегменты, касающиеся и органического производства, и касающиеся, скажем так, альтернативных технологий в сельском хозяйстве. И опять-таки в конце года подведем итоги плодовочного сектора. Я думаю, что мы проведем определенные конкурсы для наших фермеров, где они смогут показать свою продукцию не только по размеру. У нас почему-то всем кажется, что главное вырастить самый большой там арбуз, помидор, огурец. То есть мы все-таки должны ориентироваться на качество, это прежде всего. Потому что если мы хотим выходить на экспортные рынки, мы хотим выходить на местные супермаркеты, на местные сети, мы прежде всего должны удовлетворять потребителя. А потребитель просит качественную продукцию, дешевую продукцию, но ту продукцию, которую он будет покупать. Виробник ефірних олій та гідролатів, товариство з обмеженою відповідальністю «Натуральні есенції», стало одним з приємних сюрпризів для гостя, так само, як стане для багатьох наших глядачів. Впечатлення дуже хороші. Дійсно унікальне производство. Я думаю, що основна проблема таких производств – це продвіження. То есть продвижение – это главная задача, потому что даже люди в Николаевской области, там, в Николаеве не знают, что у них есть такой уникальный цех по производству гидролатов. И я думаю, что украинский потребитель, он готов к такой продукции, он готов ее покупать. А в принципе, я думаю, что это продукция, которая должна продаваться на экспорт. Потому что я не думаю, что есть много аналогов в мире, если они вообще существуют. Поэтому я думаю, что в следующем году проект будет активно заниматься продвижением этой продукции, и мы будем оказывать всяческое содействие, скажем так, этой компании. Сфера діяльності підприємства «Натуральні есенції» є досить специфічною. Небагато наших земляків, напевно, знають і про особливості цієї продукції. Якщо про ефірні олії лікарських рослин нам усім відомо давно, інший перспективний напрямок – гідролати – це ще новинка. В Україні розробок по клінічним дослідженням з цих гідролатів, їх просто немає, а з ефірних олій є. Можна казати, що ми збираємо летючі речовини, яких дуже мало знаходиться в рослині. Ті, які відштовхуються водою, вони формують наші ефірні олії, а ті, що водою притягуються, вони формують саме гідролати.
Особливість цих лікарських речовин в тому, що вони є дуже легкі, і коли вони мають контакт чи зі шкірою, чи зі сльозовими оболонками, 100% проходження в русло крові. І при контакті тільки, чи ми коли ми вдихаємо, чи коли маємо на шкірі цю речовину, через 15 хвилин вже є в крові та достатня терапевтична концентрація. Вони за рахунок того, що вони маленькі, вони проникають до ядра клітинки. І навіть є англомовні клінічні дослідження, які допомагають відновлюватися пошкодженим частиночкам хромосом. І це говорить тільки про те, що ефірні олії і гідролати впливають на здоров'я організму в цілому. Якщо фармацевтичні препарати, вони лікують якусь певну дію, відновлюють її, то гідролати і ефірні олії якраз роблять баланс, здоровий баланс для всього організму. І в цьому їх унікальність. Враховуючи особливий напрямок діяльності компанії, цікаво, чому взагалі взялися саме за цю справу? Все почалося просто з ідеї. З ідеї, коли ми планували виходити на пенсію, чим би нам хотілося займатися. І от якраз тоді народилася ця ідея, а може ми почнемо вирощувати лікарські рослини і робити з них такий продукт натуральний, чистий, натуральний, для того, щоб допомагати людям. І оця спочатку ця ідея якраз нас спонукала вже на певні дії. Звісно, реалізувати плани не так легко, але якщо є бажання. Ідея народилася в 2007 році, а ми спочатку збирали інформацію. Тільки в серпні 2009 року ми відкрили наше виробництво, але ще була розробка цього обладнання. І тільки в кінці 2010 року це обладнання ми вже привезли на підприємство. І ще 2 роки ми вдосконалювали технологію і розробляли документацію, робили експериментальні партії для того, щоб все ж таки, я рахую, що таке виробництво – це як майстерність, це не просто вал, який може давати цей продукт, а треба дуже багато нюансів, тайн знати для того, щоб робити і ефірні олії, і гідролати. Обладнання цеху доволі унікальне. У виробничому процесі налаштовується під особливості конкретної рослини. Все залежить від температури, від охолодження. Все з нержавійки, нержавіюча сталь. Процес роботи йде в обладнанні способом нагрівання. Нагрівається масло, циркулюється по системі, гріє воду, давлення пара уходить і йде на траву. Ну, опять-таки же повторяюсь, на каждую траву оно все по-разному. И температура масла, и температура воды, и температура охлаждения, и подача охлаждения. В системе циркулює термостійке машинне масло, а називається установка «Апарат парової дистиляції». 5-6 часов ходит на одну закладку, на один процесс травы, чтобы получить эфирное масло. Возьмем, допустим, укропа. Можно за один процесс килограмм 50. С 50 килограммов мы получим 1,5 литра масла. Вот. Выход хороший. Хоча ця продукція не цінується буквально як коштовні метали чи камені, але керівник компанії «Натуральні есенції» порівнює її виробництво з ювелірною справою і має для цього всі підстави. Це дуже, дуже кропітка ювелірна справа. І кожний працівник на своїй ділянці має чітко виконувати покроково технологічні операції. Якщо тільки якась операція має певну схибку, то ми вже не отримуємо настільки досконалий продукт, який він має бути по стандартам міжнародним. Спочатку треба в першу чергу знати, що земля є чиста. Це в першу чергу. По-друге, що насіння має бути одного сорту і сертифіковане. По-третє,
обробка землі, ну, крім посіву, а далі вже йде тільки ручна праця. Збирання прополоти, якщо треба зробити культивацію, це вручну робиться. Так само робиться вручний збір врожаю. Знову-таки, навіть на цій стадії дуже важливо день-два, коли збирати цей врожай. Має велике значення і довжина стеблини з квітами, які готують для переробки. І, як впевнилися з часом, важливо, щоб сировина вирощувалася якомога ближче до виробництва. Дуже цікавий такий нюанс. Ми вже на досвіді побачили. Рослина, коли її зрізаєш, вона хворіє. Так само, як і людина. Вона хворіє від того болю першу добу. І дуже важливо якраз в першу добу привезти її в це місце, де вона вже буде добре висушуватися в тих, так скажімо, максимально умовах, які підходять для цього процесу. І вже далі, коли вже просушено рослина, ми вже привозимо сюди, маємо склад, де ця сировина може стояти. Так само дуже важливо умови, при яких зберігається ця сировина. А потім вже йде сюди на цех, йде операція порізки. І так само є, кожна рослина має свої розміри порізки для того, щоб потім вже робити саму дистиляцію. Особливість так само є і в воді. З якою водою треба працювати і робити саме оцю парову дистиляцію. Попри певну поширеність технологій виробництва та застосування подібних есенцій у світі, вітчизняна система охорони здоров'я не надто приязно ставиться до нових препаратів, котрі тим більше за багатьма свідченнями є практично універсальними ліками. Ми маємо таку парадоксальну ситуацію. З однієї сторони, люди потребують саме такий продукт, який буде допомагати і здоровим людям, і людям, які хворіють, і дітям. І є дуже великий ефект від використовування цього продукту. А з іншої сторони, дуже мало знають про нього в наші часи, тому що ми все ж таки звикли звертатися в аптеку за пігулками, за таблетками, за мікстурами. Все одно ми вже маємо свою нішу на нашому вітчизняному ринку. Дуже багато, так скажімо, наших потенціальних покупців, які наші, чи з України, чи з Росії, громадяни, які живуть за кордоном, і вони там знають, обізнані на цій продукції. Гадаю, тут є чим зацікавитись. Отже, це не остання розповідь про унікальне миколаївське підприємство.